Понад півсотні робіт розмістили на цій фотосушці в обласній бібліотеці Закарпаття. Свої роботи тут представили 4 фотографи краю. Ми вирішили об'єднатися з виставкою і продати свої світлини для наших, підтримати наших воїнів. Це в більшості міські пейзажі. Роботи різні – від пейзажів до портретів. Фотосушку символічно розмістили між стелажами із книгами. Я трошки таким символічним ця фотосушка, тому що справа від мене представлений стелаж з книгами для внутрішніх переселенців, які приїхали в наше місто, які вони можуть брати безкоштовно для себе. А зліва представлена виставка із книгами, які відображають історію українського війська, його сучасний стан і те, що відбувається зараз в країні. І цими фотосушками, світлинами є якась така певна спорідненість, сполучення однієї сторони війни із іншою стороною війни. Фотовиставку фотографи організували, щоб бодай якось долучитися до допомоги військовим. Всі роботи віддадуть на продаж, а вилучені кошти – на допомогу армії. Відкрили мистецький захід патріотичними піснями. 128-ма бригада, вас не забув наш край. Чекає додому 128-ма в наш край. Вже після відкриття відвідувачі почали купувати роботи. Пані Мар'яна придбала ось цю фотографію. Я поглянула на світлини і чомусь одразу око мені впало на його очі. Окрас такий сірий, незвичний. І ці очі, вони мене зачарували. Виставка триватиме до 6 травня. Роботи коштують 200 гривень. Кожен охочий може порадувати себе світлиною, чим самим допомогти військовим Закарпаття.